Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. Актуально сьогодні про роботу волонтерів, які допомагають усім, чим можуть для того, аби забезпечити військових і цивільних там, на сході нашої країни. Детальніше про це вже готовий розповісти волонтер і голова благодійної організації «Фонд національного розвитку» Олександр Кулаков. Вітаю в студії вас. Вітаю вас. Радий вас знову бачити. Ми бачились, здається, десь на початку повномасштабного вторгнення, але роботу ви свою не припиняли. І зараз це «Фонд національного розвитку». Розкажіть детальніше про нього, адже ваші поїздки на Схід, які ви показуєте навіть і на YouTube-каналі. Багато хто бачив, але хочеться від вас почути деталі. Ну, взагалі, з початку повномасштабного вторгнення ми працювали у багатьох векторах і співпрацювали з багатьма різними волонтерськими організаціями. І в той момент, коли наш координаційний штаб «Динамо», наш спорткомплекс став таким центром, одним з найбільших центрів гуманітарної допомоги в Луцьку, він зосереджував в собі чимало волонтерських організацій і дуже багато волонтерів. Бували такі дні, що працювали більше сотні волонтерів в день. Ми організовували і харчування для них, і систематично підвозилися вантажі. Буквально бували такі дні, що і черги стояли з людей, і деколи навіть ту допомогу, яка приїжджала, ми зберігали на вулиці, тому що всередині не було місця. Але цей весь великий потік дуже швидко почав щухати. Ну, всі волонтери стикнулися з цією проблемою, що обсяги гуманітарної допомоги почали різко скорочуватися. І на той момент ми розуміли, що потрібно знаходити якийсь окремий напрямок, і задля того, аби продовжувати нашу гуманітарну місію, рухатися вже безпосередньо цим напрямком. І завдяки моїм численним поїздкам в Європу був налагоджений контакт із Всесвітнім фондом, із дуже великою організацією, яка об'єднує в собі більше 30 країн світу. Ми з ними підписали меморандум про співпрацю і під їхньою егідою зараз втілюємо в Україні великі гуманітарні проекти. Одним із таких стартових проєктів на той момент, коли ми вже от почали після створення, власне, Фонду національного розвитку, в травні місяці ми запустили один дуже великий проєкт із забезпечення понад 50 шпиталів України дороговартісним медичним обладнанням та важливими медикаментами. Це були лікарні, які зосереджені в 6 різних регіонах України, в тому числі в Донецькій області. І після того, як ми успішно реалізували цей проєкт за підтримки наших і німецьких колег, і румунських наших партнерів. Тобто ми не зосереджуємося зараз на лише роботі з цим великим фондом, проте продовжуємо співпрацювати з іншими міжнародними донаторами, які нам допомагають. І, власне, після того великого, скажімо так, медичного проєкту ми вже зосередилися на підтримці конкретно тих зон, тих локацій, які найбільше постраждали від повномасштабного вторгнення. Ви казали, що черга з волонтерів стояла. Зараз так само люди готові допомагати, приходити десь щось перепаковувати? Чи в цьому вже і немає потреби? Потреба, звісно, є, але і зараз з цим дуже велика проблема. В нас волонтерять дуже активно батьки наших вихованців, адже зараз «Динамо», по суті, вернулося в своє звичне русло, і в нас займаються діти, в нас відкрито секції з різних видів спорту, проводяться набір на секції і дзюдо, і вільної боротьби, і гімнастики, і акробатики, і змішаних єдиноборств ММА. І ми перемістили свій волонтерський хаб в Рованці. У нас там дуже великий склад, один підприємець згодився нам надати частину того складу для використання у гуманітарних цілях. Так само є можливість використовувати складську техніку. І зараз дуже важко із цим. І я розумію, будь-який труд має оплачуватися, але я хочу подякувати батькам наших вихованців і нашим спортсменам, які нам допомагають на волонтерських засадах, тому що зараз дуже важко. І пальне, і людям оплачувати потрібно, і логістичні інші питання закривати, і так само поїздки за кордон. Це все зараз вартує немалих грошей, і зараз волонтерити насправді дуже дорого. Ви розповідали про декілька організацій, з якими співпрацювали. працюєте в Європі, і про одну велику, з якою, в принципі, і є найбільша донація, я так розумію, для українців. Чи займалися ці фонди раніше допомогою для людей, які постраждали від війни? Чи це вже зараз вони, відповідно, адаптуються до цієї ситуації, яка є в центрі Європи? Ну, будемо говорити тоді про нашого найбільшого донатора, це Всесвітній волонтерський фонд, така організація, називається The Supreme Master Ching Hai International Association. Це організація веганів, людей, які не вживають тваринної їжі, і їхня робота вже триває понад 50 років. Вони зосереджені в основному на підтримці людей, які постраждали внаслідок різних воєн, стихійних лих, і причому це стосується всього світу. І найбільше вони зараз всі зосередили свої зусилля на Україні. Як відомо, Велика Британія дуже сильно нам допомагає, і їхній такий командний центр цієї організації зосереджений саме в Лондоні, Великій Британії. І я думаю, що це напряму пов'язано із тим, що нам дуже допомагає Британія, а по-друге, весь світ і вся світова спільнота бачить дуже великий потенціал в Україні, дуже велику перспективу з точки зору того, що якщо наша держава відродиться, як казав Джохар Дудаєв, як коли зійде українське сонце, тоді дуже багато в світі почнуть відбуватися змін. І це стосується не лише на тлі відносин України та Росії. Це стосується взагалі, скажімо так, всього Всесвіту, який зараз проходить дуже серйозні стадії змін. І ми дуже дякуємо таким людям, які не втратили ентузіазм і які продовжують допомагати, адже дуже багато європейських і світових структур, які спочатку активно волонтерили, допомагали, а потім вони якби виконали свій громадський обов'язок і перестали допомагати. І через це, власне, і скоротилися обсяги поставок допомоги. І, користуючись нагодою, я хотів би подякувати нашим партнерам. I want to express huge thanks with great respect to the whole team of the members, wonderful people, the Supreme Master Ching Hai International Association, from the United States to Australia, from the United Kingdom to Taiwan and Thailand, from all over the world. Thank you a lot for your great, generous support. Thank you for all our common humanitarian projects. Це дуже приємно, що в світі далі продовжують підтримувати Україну. Звісно, хтось, можливо, просто видихнувся, як то кажуть, закінчилися сили допомагати, але є організації, як ви кажете, що продовжують це робити, і, я так розумію, співпраця лише налагоджується. Як вона взагалі, в принципі, відбувається? Це якесь замовлення від вас, що ви розумієте, що там в Херсон, умовно, потрібно привезти просто буквально бутильовану воду, і ось вони цим допомагають. Чи це вже безпосередньо сам фонд вирішує, що вони мають можливість відправити те чи інше? По-перше, їхня діяльність не зосереджена лише на волонтерській допомозі. Це люди, які щодня в певну годину моляться за мир в Україні, за спільне благо для людей. І вони деякий час, майже півроку, їхні представники з Штатів, з Королівства Великобританія, були з нами в Україні. Ми з ними реалізовували чимало таких проєктів, наприклад, громадських, суспільних. Спільно з ними проводили заходи навіть спорту для всіх, коли я ще очолював цей комунальний заклад. Оздоровлювали діток в Карпатах. Це були діти загиблих родин військовослужбовців. І ця підтримка є досить широкою. Ми визначаємо пріоритетні проекти. На сьогоднішній день всім зрозуміло, що пріоритетною є підтримка тих людей, які найбільше постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. І це підтримка людей з деокупованих територій. Тому наші пріоритети – це Херсонщина, Південний напрямок, Східний напрямок – це Донецька область, Бахмут, і окремий ще напрямок Луганська область. Там є 5 населених пунктів деокупованих, в яких живе більше 700 людей, продовжує жити. І я сумніваюся, що взагалі туди будь-яка допомога доїжджає, адже там є така ситуація, що, наприклад, пів села окуповано, пів села деокуповано, і просто коли навіть їде якась велика вантажівка, може бути, що хтось здає буквально, і можуть бути і обстріли, і волонтерів захоплюють заручники і так далі. От нещодавно, до речі, і представники цієї волонтерської спільноти, двоє представників британців, було вбито на Бахмутському напрямку, обстріляна машина, вони їхали по дорозі в Бахмут, і навіть попри це вони не опустили руки, і вони продовжують допомагати, і чимало їхніх представників зараз в Україні несуть мир, допомагають нашій державі і всіляко її підтримують. Що найбільше потрібно людям, в принципі? Це їжа, одяг чи якісь елементарні засоби існування? Ну, я вам розкажу в контексті нашого останнього візиту в Херсон. Дуже тяжкі такі емоції прийшлося пережити, коли люди буквально чуть не билися за ту їжу. Я розумію, що люди потребують дуже сильно, і те, що ми побачили в Херсоні, це голод і холод. І люди живуть без світла, без води, без тепла. Ті обсяги питної води, які підвозяться, вони є досить маленькими, тому що є такі райони, які максимально наближені до ще окупованої частини Херсонщини. І люди просто навіть самі на камеру, бачили камеру і говорили: будь ласка, привезіть нам води, привезіть нам їжі. В нас дуже важко, і ми передали туди 1000 продуктових наборів, скомплектували спільно нашими партнерами. Туди входили і олія, і крупи, і макарони, і консервація. Ну, люди були дуже щасливі, вони дякували, що ми не побоялися, приїхали, і буквально це все відбувалося під обстрілами, тому що там сигналу повіщення тривоги практично відсутній взагалі, його немає. Просто бахкає скрізь і все, просто скрізь чути вибухи. От їдеш, і люди якось до цього звикли. Я вже кажу: хлопці, ви так, кажу, нормально на це реагуєте? Кажу, я просто в шоці був. Ну, порівняно ми живемо в спокійному місті, де дуже рідко зараз, ну, слава Богу, є тривоги. І якщо хтось втомився, якщо комусь важко, і якщо в когось опускаються руки, то просто я раджу поїхати в такі локації, в такі міста, і у вас відкриється друге дихання. Давайте подивимося відео взагалі з вашої однієї із поїздок. Це якраз той момент, коли ми разом із нашими друзями з міста Долинської, Кіровоградської області, пакували ці набори, пакували їх декілька ночей. 1000 продуктових наборів було спаковано в цю велику вантажівку. І ось це відео з першої локації. Це центр для тих людей, які постраждали від війни. Там їм надається прихисток, житло, харчування. Ось вони готують в таких умовах, палять. Ось розказує дівчина, що в них і дров не вистачає. Оце їхній такий склад гуманітарної допомоги, де всі волонтери звозять. І от розказує керівник того фонду, що от та стіна була заповнена колись допомогою, зараз там практично нічого не лишилось. І ось ця наша друга локація, про яку ми вже говорили, це острів. Це відокремлена частина корабельного району Херсонської області, вона максимально наближена до окупованої частини, і там найбільше йдуть обстріли, навіть із стрілецької зброї туди достають. І люди просто вишикувалися в чергу, побачили, що приїхала велика фура, це для них нетипове таке явище. І нам цих людей підтримати порекомендували Православна церква України. В них також дуже така печальна історія. Вони от відспівували загиблого військовослужбовця і прямо приїхали, батюшку взяли в полон російські окупанти, знущалися над ним, змушували підписувати папери, щоб він на кооперацію з ними пішов. А ось це, відповідно, вже відео з громад. Ось окупанти розбомбили школу, це була найбільша школа в громаді, туди і діток підвозили регулярно. І зараз там на все село є один генератор і один Старлінк. І ось в цей центр ми також привезли допомогу, добиралися туди 4 години. Це теж десь дуже близько до лінії зіткнення? Так. Це близько до лінії зіткнення, і от по дорозі їхали, дуже багато техніки погорілої було, і машини, такі видно, що по них як мінімум танк проїхався. Угу. Його навіть ніхто не забирає, бо там, як я кажу, нога депутата не ступала в ті села. Настільки там жахливі умови, в яких люди продовжують жити, але вони повертаються, вони все ж таки не втрачають віру, що наша держава відбудується, що все буде добре і що колись в тій школі знову навчатимуться діти. Хоча те, що від неї залишилося, це просто сльози і біль. Який напрямок далі плануєте осилити? Тому що я бачу, що Херсон справді залишив чимало емоцій, і ви, напевно, ще будете і туди повертатися, але ви розказували і про Бахмут, і про Луганський напрямок, про те, що там теж люди потребують якоїсь елементарної їжі і хоча б якоїсь гуманітарної допомоги. Так, зараз запланували поїздку на Схід. Я трохи, може, забобонний, не дуже люблю розказувати наперед, але Бахмутський напрямок зараз, мені здається, це зараз така локація, яка зі всієї України найбільше потребує підтримки. Люди приходять отримувати хоча якусь будь-яку допомогу в певні години. Вони збираються там в певні години, після того відразу біжать по підвалах і сидять, чекають. Тому що там постійно бомблять. Це якось визначено, я так розумію, місцевою адміністрацією? Так, і буквально лічені дні, коли ми ще можемо цим людям допомогти. Я думаю, що невеликий проміжок часу, і вони будуть намагатися знову взяти Бахмут, однозначно. І поки ці люди там є, поки ми можемо їм допомогти, треба їхати і допомагати. Тому ми зараз всі зусилля спрямовуємо на східний напрямок. І, дасть Бог, якщо все буде добре, після того вже будемо планувати поїздку в Луганську область. Ми з вами здебільшого поговорили саме про допомогу цивільному населенню. А як бути щодо допомоги військовим? Я так розумію, що є певні якісь організації, які готові допомагати і українській армії. Так, якщо говорити в контексті співпраці із цим фондом нашим, то ми випросили, я скажу так, у них допомогу на захисників, тому що концепція багатьох фондів, багатьох волонтерських організацій, вона не передбачає підтримки військових взагалі. І ми ніколи не збирали гроші у Фейсбуці, там, наприклад, чи оголошували якісь збори. Це один раз ми це зробили, але після того я позакривав ті всі волонтерські картки, тому що ми ними просто не користувалися, і все. І ми зосередили від початку війни і до сьогоднішнього моменту ми всю допомогу затягуємо із-за кордону. Я розумію, що в людей зараз не дуже ситуація з фінансами у всіх, і якщо є можливість у нас таким чином працювати, добре. В когось нема можливості, я не засуджую, навпаки, є люди, які можуть допомагати, які продовжують бізнесом займатися, це нормальні речі є. І що стосується допомоги військовим, то була нашумівша історія з моєю поїздкою в Туреччину, проте мені вдалося вибити звідти на 500 тисяч гривень теплих бушлатів для військових, і ми їх завезли на схід, завезли так само і по наших хлопцях, розподілили. Це то, що нам вдалося такі зробити, немалий такий проєкт реалізувати. І також от зараз ми їдемо на схід, і ми домовилися про закупівлю, є така штука, називається Біопіч. Я не знаю, може ви чули? Не знаю, розкажіть детальніше. Біопіч, такий пристрій, вона опалюється на біопаливі. Там суміш спиртів, значить, консервна банка 0,7 літра, її підпалюєш, на кімнату 20-25 квадратів, дає повністю тепло, світло, і ось така банка 0,7, 20 годин безперервного горіння, плюс можна готувати їжу на ній, є спеціальні насадки, і ми будемо давати такі біопічі, ми закупили їх 100 штук, разом із сотнею 5-літрових каністр цього біопалива. Тобто якщо говорити за каністру біопалива, то це тиждень безперервного горіння. Якщо, наприклад, його запалювати на кілька годин, то це вистачить навіть на місяць часу, якийсь, образно кажучи, бліндаж, чи укриття, чи навіть якусь кімнату обігріти, приготувати їсти, освітлити. І це буде в нагоді і для військових, і для цивільних, які постраждали, які сидять по підвалах і так само не мають. І найбільше їхній такий плюс оцих біопічок, те, що коли, наприклад, вона горить, то її можна взяти в руки. Вона не нагрівається настільки, щоб от неможливо торкнутися. А по-друге, коли, наприклад, ми її перехиляємо, чи вона впала, то ця рідина не виливається. І продовжує горіти, і навіть в перевернутому стані. Дуже класна штука, і я думаю, ми затестимо, знімемо відео, і багатьом навіть волонтерам буде цікаво. І я думаю, також будуть шукати кошти і можливості, аби їх закупити. Ви говорили і згадували про те, що в одній із шкіл в Херсонській області є один генератор на всю громаду і один Старлінк, завдяки якому люди виходять на зв'язок. Якщо говорити взагалі про генератори, чи є можливість якась додатково їх доставляти через волонтерську допомогу для ось таких громад, де дійсно це потрібно на межі розмежування конфлікту? Ну, генератори, треба розуміти, що, перше, що за ними потрібен правильний догляд. Тому що в умовах зони бойових дій їх ремонтувати і належним чином обслуговувати не завжди є така можливість, тому що навіть та сама заміна спеціального масла, не такого, як, наприклад, в широкому доступі є. І догляд за генератором має бути фаховий, по-перше. І не скрізь навіть є можливість те саме пальне закупляти для цих генераторів. Тому ми намагаємося відвозити генератори туди, де ми знаємо, що вони конкретно потрібні. Не так, що от ми привезли генератори, беріть народ кому треба. Для людей, я думаю, навіть от такого плану там біопіч або електричні, можливо, аналоги, там, де можна підзаряджати їх. Це буде значно простіше в користуванні, ніж великий генератор. Але, як то кажуть, люди вдячні любій допомозі. Ми зосереджуємося на таких проєктах великих, ми їх плануємо завчасно, проводимо певні підготовчі дії, перемовини, ми знаємо, куди ми їдемо, до кого ми їдемо і з чим ми їдемо. Тому я намагаюся просто навіть хаотично не вести ту допомогу. Я думаю, що вона не принесе користі в глобальному широкому розумінні, якщо люди її не просять. Завжди намагаюся допомагати тільки тим, хто просить. І все. І тим, чим потрібно, наскільки я зрозумів. На сам кінець, не можу не запитати і про YouTube-канал, адже ваші поїздки ви показуєте безпосередньо про переживання людей, про те, як вони вірять в перемогу і чекають те, що в їхньому селі, в їхній громаді, в їхньому місті стане спокійно, без обстрілів, без тривог і з нормальним водопостачанням із крану, а не тоді, коли волонтери підвезуть воду чи ще щось таке подібне. Чому ви вирішили це все показувати? Ну, по-перше, ми всі ролики титруємо на англійську мову. І наші партнери із Великобританії і взагалі зі всього світу, вони мають можливість прочитати і побачити те, що дійсно відбувається в Україні. Деякі фрагменти із цих відео, вони беруть в себе на канали, ставлять на телебачення. І є дуже великий канал SMTV, який охоплює також понад 30 країн. Вони транслюють ці всі відео і показують людям, що дійсно відбувається в Україні. Відповідно, люди продовжують допомагати, продовжують донатити, продовжують допомагати нам втілювати, і не тільки нам, ще багатьом волонтерам втілювати різні такі великі гуманітарні проекти. І, по-друге, ідея була така, що розказати всьому світу про людей, які допомагають наблизити перемогу, які несуть добро, які допомагають іншим людям. філантропи. І таких людей чимало. Ми коли почали їздити по Україні, знайомитися з багатьма людьми, вони почали розказувати про їхню роботу. І від Луцька до Сходу, і в Херсоні, і в Києві ми зустрічаємося з такими людьми. І я думаю, що це історія. І ця війна – це історія. І таким чином ми також залишимо якийсь слід по собі і розкажемо про тих людей. І коли мене син спитає: «Тато, а що ти робив у війну?», я йому кажу: «Подивись, будь ласка». Це хобі, захоплення, яке вже стало частково роботою. Це теж насправді плюс. Медіа працюють, і це добре, що іноземці мають можливість побачити те, що дійсно відбувається тут на місці, і що допомога, яку вони надають, доїжджає безпосередньо туди, в зону бойових дій. Дякую вам за вашу роботу, успіхів у співпраці з європейськими фондами, у ваших поїздках нелегких. І, звичайно, до зустрічі. Дякую навзаєм за увагу до нашої скромної роботи. То не дуже скромна робота насправді, а дуже складна і виснажлива. Я думаю, що люди, які хоча б трошки іноді десь волонтерили, вас чудово зрозуміють. Дякую ще раз. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12 каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!